Клітинна терапія проти інфаркту. Українські вчені отримали приголомшливий результат застосування стовбурових клітин у кардіохірургії. Пацієнти з невиліковною хворобою серця, якому лікарі не могли порадити нічого, крім трансплантації, ризикнув узяти участь в експерименті. Такої операції у світі ще не робили. Про успіх українських хірургів – Ольга Клюєва. Самочувствие просто фантастическое. Как я называю хирургом, бомба. Просто чудо какое-то. Важко повірити, що нещодавно цей веселий енергійний чоловік пережив клінічну смерть і дістав вирок від лікарів, що його серце вичерпало свій ресурс. Клінічна смерть в прошлому році була внезапна. І пропонували мені зробити експеримент. І для пользы зробила експеримент. Як космонавт перший. На той час група вчених Інституту Амосова завершила досліди застосування клітинної терапії на тваринах, отримала переконливі результати та дозвіл провести операцію на людині. Але на таку швидкість відновлення серця після операції хірурги навіть не розраховували. Чесно кажучи, не сподівалися. Такого ефекту відразу ми не сподівалися, що ми одержимо. Тим більше прийшов то зовсім небагато часу, і ефект дуже хороший. Ця методика заслуговує на своє існування, що вона буде запроваджена з часом в багатьох клініках. Вона саме допоможе врятувати життя тим людям, які на сьогодні, на сьогоднішній день практично неоперабельні. Результат перевершив очікування. Уже за тиждень після операції безнадійний пацієнт став на ноги і збирається повертатися на роботу. Оживити вмираюче серце допомогли стовбурові клітини, які під час операції шунтування ввели просто в серцевий м'яз. Эти стволовые клетки были получены с плаценты. Это криоконсервированный препарат. Препарат был разморожен, отмыт и введен внутрисердечно пациенту с этой патологией. Они снимают воспалительные процессы, они улучшают питание, они улучшают циркуляцию, да, питание и поступлення кислорода в поврежджений участок. Попри те, що результат українського ноу-хау вражаючий, експеримент ще треба перевірити на десятках пацієнтів. Ольга Клюєва, Андрій Кузнєцов, новини телеканал Інтер.